Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви, очолив божественну літургію у Свято-Вознесенському жіночому монастирі в селі Чумалєво Тячівського району. Митрополит Антоній родом із Чумалєва, з дитинства разом з батьками відвідував Вознесенський монастир. За словами владики, саме тут відбувалось і його духовне зростання. Я дуже щасливий, що, незважаючи на те, що мені 50, я ще дитина, тому що живуть батьки, батько, мати, і я завжди відчуваю їх ласку і любов своїх односельчан, наших закарпатських людей, які глибоко віруючі, які по своїм природі, по вихованню є православними людьми. Предстоятель Української православної церкви митрополиту Онуфрію співслужили митрополити, архієпископи та єпископи з усіх куточків України. Митрополит Онуфрій з нагоди ювілею удостоїв митрополита Антонія права носіння другої панагії. Ми приїхали в цю святу обитель, щоб поздоровити владику Антонія, юбіляра, з його днем народження, щоб помолитися за цей прекрасний край Закарпаття, за цих добрих людей, боголюбивих, і за всю нашу українську землю. І всіх вітаю і з релігійними святами, і з громадянськими святами. Нехай Бог всіх благословить. Митрополит Антоній каже, ще з дитинства разом з батьками відвідував цей монастир, а у свій ювілейний день на вічне зберігання до його стін передає ковчег з мощами святителя Миколая Чудотворця. Амін, як відповідає, що монастиря, все, що це обіцяє, як вони це роблять кожен ранок, вечір, прикладалися до мощей, просили Бога за світ, здоров'я кожного із нас, починаючи з відстоятеля. За словами владики, він передав цю святиню на Закарпаття, щоб Свято-Вознесенський монастир став тим місцем, куди приїжджатимуть поклонитися святителю чимало християн.